Олександр навчається на третьому курсі. На пари хлопець добирається переважно маршрутками. Каже, знижка на проїзд діє. Проте деякі зручні для нього напрямки уже ні. Не відказували ніколи. Показує студентські, вони беруть 4 гривні вмісто 8 і все. З 8 до 4 скидка 50% в маршрутках. 104, 46. 104 вже не їздять, 150, 46. На ньому їжу в універ. Приватні перевізники самостійно визначають, скільки на маршруті буде пільгових автобусів. Пані Ольга працює кондукторкою на одному з них. Каже, на її напрямку в усіх автобусах школярі та студенти їдуть за пів ціни. У нашого хазяїна всі, вон красна табличка, і всі вони діють. Ну, зараз школьники ж на карантині, як би їх менше, студенти є, присутствують. В понеділок вийдуть школьники, і школьники йдуть. Знижка на проїзд – це жест доброї волі перевізників, наголошують у департаменті транспорту. Адже з міського бюджету гроші на це не виділяють. Найбільше, звісно, бажання – це Кам'янськ, 136-й маршрут, там как бы, предприниматель нормально віднісся, ну і наблюдається 114-й. Остальні, ну, скажімо так, не можуть потратити гроші на школьників. ТТУ ще як-то город може компенсувати, то учасникам статті такої в державному бюджеті немає. Нагадаємо, проїзний квиток для школярів та студентів у комунальному транспорті коштує 165 гривень. Максим Чумак, Нестор Бондаренко, інформаційна програма «Дзеркало».